Дорогесенький, от я вже в своїй столярочці будемо зараз нарізати шайбочки із оцього дубочка. Я вже настроїв кареточку. Про це секунду зніму. Трохи сьогодні тут прохладно, як уже давно не був. Слабенько прогрівається моя майстерня. Ну нічого, потроху нагріється через якийсь там час. Що, поїхали шарашить, мої дорогесенькі, про те, як вам заснімаю. Що, нафігачили шайбочок всяких різних. До нас 10 штук по 50, чи 11 штук по 50, тут 11 штук по 70, тут дуб ясень, тут просто дуб. Зараз ми їм трошечки тут формочки десь позадамо, це трошки приберемо тут, подивимося, може тут трошечки якось так заокруглимо, задамо форми. І будемо далі щось з ними робити. Так, поїхали. Що там процес? Може покажу, може не покажу, не знаю. Інтрига, інтрига. Що, намалював я кружочки вже все. Підготував до виборки. От. Отак от це все виглядає. Так, це на п'ятидесяточках. Оце на п'ятидесяточках. Так, раз, отак от ділаю. Так, думаю, видно. Так. Щас п'ятидесяточки позбираю на купу. Все. Так, а це ось на семидесятках по висоті. Отак от тут. Так, роблю отакось. Ще випроска косу такий, сучок цей зрізати чи вставляти. Так заработався, що чуть не забувся зняти ще один процесик. Так, от дивіться, я ж розмітився, да? А тепер по центру трошечки хочу обдурити судьбу, щоб легше мені фрезерувалося. По центру зараз висверлю отвір для того, щоб потім просто його розширить там по малюнку, бо фреза буде тяжко мені опускатися вниз, вниз, вниз. А так зараз я опущу і зразу на глибину 40 мм. І потрошечку буду фрезеровувати. А сверлю я ось на сверлильному станочку. Зараз поставлю на стоечку, да покажу вам. Ну що, вже посверлили вони всі, бачите? Зробив таку ось приблуду, кусок МДФ, дві направляючих. Це додав трошечки висоти, бо мене не вистачає. Зажав так, щоб воно моцненько там більш-менш держалося. Фрезер, до фрезера там он з колхозу приблуду із бутилки, щоб воно витягувало тирсу зайву. Ну і зараз будемо фрезерувати. Процес покажу. Не знаю, що там видно, не буде. Видно, не видно буде. Зараз будемо пробувати. Я якось так поставлю камеру, щоб попробувати засняти все це. Ну і далі. І засікти примерно, скільки йде часу для того, щоб отфрезерувати одну формочку. Ну все, бачите, он дофрезерував тепер. Після цієї процедури треба буде все це шліфувати і будуть готові. Так що так, мої дорогесенькі. Що, прийшов сьогодні в майстерську, а в мене тут колапс нарисувався. Полежали заготовочки в теплі і все. Порепали. Тепер із великих порепало. Он, осталося 6 штук тільки путніх. Тобто ще 4 штуки треба буде дорізати. І з маленьких теж там он порепало 4 штуки. Дивився, вроді тільки 4. Теж треба буде зараз перерізати. В общем, подкрався незаметно. Ну нічого страшного, зараз все переріжемо. Зробимо нові заготовочки і будемо фрезерувати. Поїхали, мої дорогесенькі. Мої дорогесенькі, пофрезерував я ось ці всі наші заготовки.
Тут ось 6 здорових вийшло, 6 маленьких вийшло. І тут ось ще 5 здорових і 5 менших. Ну ці заготовки нехай трошечки полежать віддихнуть, полежать в теплі. Подивимося, що з ними далі буде, щоб не вийшло так, як з тими, що вже потрапили в дровішки. Так що так. Далі показувати буду. Пішли до майстерні. Дивимося, що тут наші заготовки наддихалися. В общем, ті, що були учора більш-менш нормальні, вони так нормальні стались, нігде нічого. А ті, що нові зробив, так, це більш-менш нормально. Тут ось пішли ось невеличкі тріщинки, тут, тут. Ця теж пішла репать. І ця пішла. Із мелких ось одна взагалі добре тріснула, і ось добре тріснула. Так що, скоріше всього, воно так і станеться. Такий от у нас вийшовся експериментик. Надо максимально суху деревину. І, скоріше за все, це вже мої здогадки, що, скоріше за все, це треба робити влітку. Коли деревина може полежати там декілька років в чурочці, щоб влітку при максимальній сухості все це обробляти. Ну, це мої здогадки. А там, не знаю, треба експериментувати.